Скромна, наполеглива та працьовита. Саме такою є юна вокалістка Наталія Мандзюк, яка своїм співом підкорила серця глядачів, слухачів не тільки в Україні, але й за кордоном. Дівчина професійним вокалом займається 2 роки. Проте співати любила ще з раннього дитинства. Ще з раннього дитинства я дуже любила співати, але, на жаль, мама дала мене на танці. Я просила маму дати мені музичну школу, але мама не дуже мене зразу підтримувала. Але потім мама побачила, що я дуже люблю співати і просто не можу без музики. І так дала мене вокальну студію Crystal Voice. І я там зрозуміла, що спів для мене – це все. Ну, я співаю різні пісні – і українські, і англійські, але більшість до мене українські, такі наші народні пісні. Своєю талановитою донькою пишається мама Тетяна, яка зрозуміла, що для Наталі спів – це не просто захоплення, а життя. Вона з маличку дуже любить співати, і вона дуже хотіла музичну школу, але я була завжди проти. Бо я вважала, що це не є професія. Ну, вона мене наскільки просила, що я вирішила її дати у вокальну школу. Так що, я знаю, ну, я дуже задоволена, що вона отак добилася, я дуже пишаюся нею. І як мама, мені дуже приємно. Народилася Наталя у селі Молодків, куди ходить до школи. Також дівчина є ученицею вокальної школи Crystal Voice. Завдяки наполегливій праці та професійності наставника Наталя є лауреатом і переможницею багатьох міжнародних і всеукраїнських конкурсів та фестивалів. У червні вона здобула 1-е місце у проєкті «Школа має талант 2020» і отримала грант на безкоштовне навчання в університеті Короля Данила. Дівчина стала вокалісткою року за версією команди журналу Ukrainian People за участь у 4-й щорічній енциклопедії дитячих талантів «Найвидатніші діти України». Я так мене запросили, побачила, що в мене дуже багато перемог. І так якось сталося, що я потрапила, і дуже рада, що в цей конкурс я потрапила 25 вокалістів року. Також юна вокалістка має 3 кліпи. Один з них «Край» презентувала у 2019 році. Маю 3 кліпів. Допомагає мені викладачка Ірина Шабан. І дуже вдячна за те, що вона мене підтримує, допомагає мені в вокалі, вона дуже багато мені допомогла. Планує підкорити сцену «Голос України» та стати відомою співачкою. Мій край чарує літньою красою.